Протікає фітинг американка з боку батареї опалення. Обов'язково перекриваємо вентилі на лініях подачі гарячої води до батареї опалення. Зафіксувавши фітинг ключем зліва, обережно почнемо відкручувати накидну гайку. Фіксація необхідна для того, щоб не викрутити фітинг із крану або із краном разом із самої труби. Таке може трапитися, якщо гайка прикипіла. Прикладати слід однакове зусилля до обох ключів у протилежних напрямках. Чекаємо, поки не зійде вся вода із радіатору опалення. Обережно знімемо радіатор опалення з кронштейнів. Як виявилося, знизу була встановлена американка під круглу прокладку, яка, власне, і протікала. Таке відбувається через те, що із часом прокладка під дією температури стає дубовою і перестає виконувати свої герметизуючі функції. А зверху була американка під плоску прокладку. З нею не було жодних проблем, але теж слід замінити, бо вона була дуже тверда. Перед встановленням нової прокладки я змащую її силіконовим маслом для того, щоб вона добре стала у паз без всіляких перекрутів. Бо якщо залишаються перекрути, то прокладка піддається дії додаткового механічного навантаження, яке знижує її витривалість. Перед тим, як встановлювати систему назад, я ретельно почистив фітинги як зі сторони радіатору, так і зі сторони кранів. Не забуваю поставити герметизуючу силіконову шайбу на верхній фітинг. Приступаємо до затягування накидних гайок. Трохи розповім про інструмент, яким я користуюся. Великий жовтий ключ – це газовий або трубний ключ. Маленький – це розвідний ключ. Під час того, як затягую накидну гайку газовим ключем, то підтримую фітинг розвідним ключем у протилежному напрямку із таким самим зусиллям. Припиняю затягувати, коли зусилля на газовому ключі досягає приблизно 10 кг. Це важливо для того, щоб не перетягнути гайку і не лопнула прокладка. Переходимо до стравлювання повітря. Спочатку відкриваємо кран знизу. Справа згори батареї є спеціальний кран Маєвського для стравлювання повітря. Повертаємо носик крана у потрібному для нас напрямку для відтоку рідини і повітря і поступово відкриваємо вентиль. Стравлюємо до тих пір, поки не потече чиста вода без домішок повітря.
Вже очевидно, що у радіаторі вода і можна перекривати кран. Тепер можна відкрити кран тепломережі згори. Повітря в систему вже не потрапить. На всяк випадок можна ще переконатися, що немає ніякого карману з повітря у радіаторі. Переконуємося, що тіч у системі усунена за допомогою паперового рушника. Дякую за перегляд, сподіваюся, це відео допоможе вам владнати проблеми з фітингами радіатору опалення.